Сьогодні, напередодні вшанування тисячоліття з часу упокоєння святого рівноапостольного князя Володимира, ми, звершуючи нашу божественну літургію, просимо у Бога благословення на мир для всієї України, для Волині. І ми звершили цей хресний хід як наш подвиг заради миру, заради нашого вираження перед Богом наших молитов і бажань. Ми йшли, молились, спілкувались, але бажаючи, щоб Господь споглянув на нас, почув нас і благословив нас. Ми радіємо і дякуємо Богові тим, що Він показує свої промислительні кроки по відношенню до нашого спасіння, особистого, нашої держави, людей, які тут живуть. Ми за це дякуємо Богові. Ми дякуємо Йому за все, що Він посилає нам. Але згадуючи його слова, все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам, ми сьогодні просимо мирного неба над Україною, цілісності нашої української держави, єдності нашого українського народу. І співаємо «Боже, нам єдність подай». Цієї єдності вимагає і наша віра. Цієї єдності сьогодні і вимагає саме життя. Тоді, коли диявол хоче посварити людей, він шукає собі різні способи. А що ми можемо протиставити цьому? Проти тих людей, які вороже до нас настроєні. Тільки любов'ю це можна перемогти. Тільки силою нашої віри, тільки великим бажанням нашим жити на Україні і бути тут щасливими. Жити тут, не десь шукати доброї долі, а тут її мати, кожному із нас, тут стоящих нашим дітям і онукам. Ми разом сьогодні, громада, наша влада, ми разом йшли, ми показуємо, що ми чуємо один одного, розуміємо один одного і будемо старатися підтримувати один одного. Але найголовніше, все це заради нашої батьківщини, все це заради нашого майбутнього. Сьогодні віра нас об'єднала, всіх людей, які люблять це місто. Місто Ковель. Сьогодні віра нас об'єднує навколо Волині, навколо України. Тож давайте шукати сьогодні те, що нас об'єднує. А ці символи, наші християнські святині, з якими ми прийшли, хай укріпляють нас в вірі. Хай Господь через доторкання до них посилає кожному благословення. Окремо взятій потребі, чи для всіх разом. Я сьогодні закликаю на всіх вас Боже благословення. Будьте здорові, живіть під мирним небом, будьте щасливі. І хай в тій гармонії, любові і розмови людини з Богом і людини з людиною багато земних років щасливих будуть у нас. Хай Бог милосердний ніколи нас не залишає ні в радості, ні в горі, ні в цьому світі, ні в іншому світі. Бог милосердний, хай завжди буде з нами, і хай буде Христос завжди посеред нас. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Я з приємністю передаю слово нашому районному керівництву, міському голові і голові районної державної адміністрації.